чоловіча збірна Україна провела перший поєдинок групового етапу чемпіонату Європи 2021. Стартовий матч вийшов цікавим і водночас напруженим і для гравців, і для самих спортсменів. До Краківської Таурон-арени та до темпу гри, який запропонували суперники. До середини партії зберігалася рівновага 11-11. У другій половині сету греки повністю заволоділи ініціативою та змогли організувати відрив завдяки есу Тавроса Касампаліса та невимушеним помилкам українців 12-15. Ця невелика перевага зберігалася і до фінального свистку у сеті 22-25. Від початку друга партія пішла за сценарієм наших супротивників 4-9. Волейболісти з Греції вдало працювали над всіма ігровими елементами та підопічні Угіса Крастінша навпаки припускалися помилок 19-22. Рятувати цей сет зголосився капітан української команди Олег Плотницький, який провів ефективну атаку, а потім зробив ейс 21-22. Та центральний блокуючий Максим Дрозд та Дмитро Тірьоменко, які на 100% відпрацювали у центрі сітки. Завершив цю партію діагональний Дмитро Вієріцький, який на подачі спрямував м'яч точнісінько у майданчик. Греки намагалися врятувати ситуацію у арбітра відео перегляд епізоду, але правда була на стороні українця 24-26. У третьому сеті обидві команди почали робити менше помилок та грати більш стримано. Вирватись вперед нам допомогли дві результативні атаки Дмитра Вієцького 8-6. Але ця перевага у два пункти зберігалася недовго. Суперники почали діяти хитріше і взяли на озброєння неприємні скидки 15-15. Згодом капітан збірної Греції Георгіс Петреас дав про себе знати, раз за разом атакувавши у третій зоні. Саме на його честь декілька разів пролунала пісня «Monster Block 2024». Відігравши два сетпойнти, українці все ж таки віддали опонентам 22-25. Четверта партія була для нашої команди останнім шансом для переведення матчу на таймбрек, і вони ним скористалися на 100%, блокуючи, відпрацювавши назву свого амплуа, а капітан набирав очки на подачах 12-7. Підопічні латвійського наставника намацали свою гру і впевнено занесли четвертий сет у свій актив 25-19. Після попередніх чотирьох напрочуд нервових партій таймбрек для українських вболівальників став справжнім релаксом. Наші спортсмени одразу зробили ривок 7-1. Поодинокі спроби грецьких волейболістів наздогнати нашу команду не увінчалися успіхом. У вирішальному сеті вони змогли набрати лише 6 очок. Фінальну крапку точним ударом поставив капітан збірної України Олег Плотницький 15-6. Саме він і став найрезультативнішим гравцем зустрічі. На рахунку догравальника 24 очки. Наступний матч підопічні Угіса Крастінша проведуть 3 вересня. На українських волейболістів чекає зустріч з чинними чемпіонами Європи збірної Сербії. Початок гри о 21:30 за київським часом.